Дитячий садочок «Світлячок» цього року влаштував таку казку для дітей, на яку безсумнівно можна продавати квитки. Цікаві декорації засніженого хутору «Диканька», «Чорт», «Солоха», «Дід Мороз», «Парубки» та «Дівчата» – всі були тут. Розпочали свято жінки-колядники. Потім на святі з'явився і Дід Мороз. Його до святкової зали привела хурделиця. Ну і вітрюган. Та що ж це робиться? Та що ж це воно за таке? В святковому залі було настільки сніжно, що Діда Мороза за сніжним покривом вже зовсім не було помітно. Але діти розтопили сніг теплотою своїх сердець. Діти грали з зимовим володарем у сніжки, влаштовували інші забави, водили хороводи, танцювали, співали, а також розповідали гарні віршики. Тату, сніжинки на ладоні, захотілось трішечки тепла. Мо принцеси сілися на троні, доля їх до мене привела. Розділила з ними свою радість, наспіваю лагідний мотив. Холодно не стане до заваді, вже й день зимовий заяснів. З новим роком, друзі, ми вітаємо, новорічну пісню заспіваємо. Станьмо в коло, любі всі малята, круг ялинки будемо танцювати. Зелена струнка чепурна, один лише раз до осені, щороку приходить вона, її проводжаючи діти, і сплачуть, говорять щораз. Ялинко, так рідко у гості приходиш до нас. Як ви вже помітили, новорічне свято у Світлячку було незвичайне. Тут не кружляли дівчатка-сніжинки та не стрибали зайчики-хлопчики. Зате були справжні гарні україночки та стильні козаки. Вони всі разом затанцювали запальний таночок. Пані Солосі так сподобався Дід Мороз, що вона хотіла забрати його собі, заманивши смачними вареничками. Вареники, лепеники, ніби річне хитра, посміхається лукаво на столі макітра, а варенички чимало з вишнями і сіром, Та дідусь не здався і повернувся до діток та магічними словами запалив із вихованцями чарівну новорічну красуню. Зірки на небі засвітились, а вогники на ялинці не горять. Забавимо ялинку? Так! Що для цього треба зробити? Чарівне слово сказати. Раз, два, три, ялиненько горить. Вихованці дитячого садочку «Світлячок» вивчають і іноземну мову, тому продемонстрували всім присутнім свої знання, виконавши англійську пісеньку. На завершення свята, як і годиться, дітлахи отримали солодкі подарунки від Солохи та Діда Мороза. Отож, експериментальне свято в українських традиціях вдалося. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Барт».